Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко. В Дніпрі комунальники викорчовують квіти, на посадку яких лише два місяці тому витратили 16 мільйонів гривень. Подробиці в сюжеті Михайла Назарова. Ось ці викорчовані рослини – це петунії, які разом з іншими квітами напередодні Дня міста висадила міська влада, витративши на це 16 мільйонів гривень. Зазвичай такі квіти саджають навесні, наприкінці травня, коли ризик заморозків мінімальний. Але ні весною, ні навіть літом міська влада і не думала масово прикрашати Дніпро квітами. Масштабні роботи з посадки рослин розгорнулися лише на початку вересня, напередодні Дня міста. Причому розгорнулися лише на локаціях, які могли опинитися на шляху слідування кортежу президента України Володимира Зеленського, приїзд якого на святкування Дня міста очікували в мерії. Мета їх висадки була лише одна – створити у високого гостя уявлення про Дніпро як про квітуче місто. В даному випадку навіть освоєння бюджетних мільйонів було другорядним. Так, з цього приводу прес-служба мерії поширила повідомлення з цитатою співробітниці комунального підприємства «Міськ Зеленбуд» Катерини Редьки. Висадимо 13 тисяч 886 квітів на центральних об'єктах міста. Уся Січеславська набережна, Монумент Слави, у сквері Героїв, біля пам'ятника Олександру Полю, Молодому Шевченку та на проспекті Миру. Набережна Дніпра оновиться жовтими, помаранчевими, темно-червоними, пурпуровими та білими квітами вже за 4 дні. З міського бюджету було витрачено 16 мільйонів гривень на посадку однорічних квітів, петуній та інших невибагливих квіточок. Фактично цим однорічним рослинам була відведена роль одномісячних. З першими заморозками вони гинуть. А синоптики обіцяли заморозки вже у жовтні. Примітно, що всі тендери, а їх було більше 10, на загальну суму 16 мільйонів гривень виграла одна і та ж фірма – «Квіти Дніпра». Вона була зареєстрована лише за 3 місяці до торгів. Тобто можна припустити, що її спеціально створили під освоєння цих бюджетних коштів. Зараз всі тисячі квітів вже мертві. Комунальники на деяких локаціях вже почали їх викорчовувати. Знову ж таки, за бюджетний кошт. Однак всю цю показуху, на яку витратили 16 мільйонів з міського бюджету, президент не побачив. До Дня міста в Дніпро він так і не завітав. Михайло Назаров, Євген Куденцов, новини Д1. У Дніпрі виникла масштабна пожежа на проспекті Слобожанському. У 9-поверхівці зайнялася покрівля. За попередніми даними, займання виникло через роботи з утеплення. Проїзд ускладнений припаркованими автомобілями. Дзвінок ДЗС через під'їзд пішли в розвідку. Один чоловік на лісі, сюди. А ще, ще! Да, сюда. С этой квартиры 2 человека спасенных, женщина, дитина. Чувствовала запах гари в своей квартире, проверила, повыключала все удлинители, а потом я поняла, что это из входной двери. Я приоткрыла и увидела, что там полно дыма и темень. Я позвонила в пожарную, и буквально через минуту-две приехала пожарная, одна, потом вторая, потом третья, скорая и полиция. Вот. И они, конечно, очень быстро произвели ликвидацию. Вот. А потом мне постучали в дверь, я заложила дверь мокрыми тряпками, ребенка вывела на балкон, а потом мне постучали в дверь, ребята, вот, спасатели, сказали, что необходимо выйти в целях безопасности. Так, вот. И нас с ребенком вывели на улицу. В нашому будинку трапилась пожежа. У вікно я побачила, як працювали рятувальники. Досить швидко вони розгорнули драбину на пожежній машині. Працювали вони злагоджено, і все було досить швидко і злагоджено зроблено. Епопея з будинком номер 4 по вулиці Святослава Хороброго триває. Спочатку ця катерининка почала тріщати по швах і просідати. Потім її мешканці залишилися без централізованого опалення, а сьогодні ще й без блакитного палива.
У дворі будинку по Святослава Хороброго кипіла робота. Співробітники ПАД «Дніпрогаз» зайняті були перекриттям газопостачання до Катерининки. Канал Д1, а хто може прокоментувати, які роботи йдуть? Газо опасні, відійдіть відсюди, будь ласка. Газо опасні роботи. А чому відключаєте від газу? Відключаємо від газу, тому що будинок знаходиться в стані непридатному для житла. Тому газ відключає заради безпеки тих, хто там залишився. Щодо централізованої подачі тепла на будинок, то інженер з експлуатації управляючої компанії «Проспект Центральний» пан Марков наочно продемонстрував і пояснив людям, чому сьогодні немає можливості його опалювати. Внизу, вон тріщить. На цій стіні труба і задвіжки запорної арматури по газу. Ну можна разі запускати, відкривати, коли тріщить? Тоже нельзя. И угарный газ, и до свидания. В такой ситуации ни один котельщик не будет включать котел из кирпича, он лопнет сейчас нахрен, и все. Если бы здесь не было котельной в подвале, если бы котельная была где-то, да, например, здесь просто проходили трубы, скажем так, то отопление еще, может быть, и было бы, потому что не было вот этого взрывоопасного и вот этого всего здесь, помещения, понимаете? Но в данный момент нельзя сюда подать ни газ, ничего, потому что этот котел может... Треснуть в любую минуту. Ситуація з будинком дійсно неоднозначна та схоже декому на руку закривати очі на те, що тут відбувається. В першу чергу депутатам та очільникам міськради, керманичам міста. Екологія Д прислала акт по цьому зданню, датірований 10 ноября. В ньому немає ні одної трещини, ні просадок, нічого здесь немає. Ви розумієте? А я тут був з 1-го, з 4-го числа. Я тут кожен день. По ширині розкриття трещин цього здання являється непригодним для жилья. Да? Да. Так ви з полком доложите. Да докладывали вже 20 раз докладывали. А чого вас не слышно? А откуда я знаю? Где слышно, где не слышно. Вражені від побаченого люди вже й ладні переселитися, оскільки розмінювати свої 3-4-кімнатні квартири на кімнати у гуртожитку не згодні. Пусть, якщо вже таке положення, якщо вони говорять, що вже нічого не можна зробити, значить пусть ісполком виділяє нам квартири в тому місці, де можна прожити. Ну не в общежитті. А поки у підвалі та під'їзді будинку зробили шурфи, щоб можна було подивитися, де закінчується той фундамент і на що він спирається, які там ґрунти. І чекають на вердикт від спеціальної комісії щодо статусу аварійності для цього будинку. Чи буде закінчення у моторошному для мешканців серіалі, при нагоді повідомимо. Ольга Ховрич, Євген Коденцов, новини Д1. Дніпропетровщина очолює антирекорд за кількістю летальних випадків від ковіду серед інших регіонів країни. За останню добу маємо 71 смерть. Виявлено 893 нові випадки захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Дніпрі – 197, у Кривому Розі – 166, у Нікополі – 101, у Покрові – 96. По районах області 234 випадки. За добу одужало 2456 мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. На заходах, приурочених цій даті, перебуваємо я, колега, журналістка Анна Музика. Аню, як ти нас чуєш? Вітаю, Маргарито, чую тебе гарно. Ми зараз знаходимося на відкритті виставки під назвою «Річ у тім». Тут просто небо. Виставили плакати, на яких зображені відомі особистості. Вони тримають звичайні, на перший погляд, речі. Наприклад, тарілку, стілець, подушку, дитячий самокат чи іграшку. Однак насправді все це має безпосереднє відношення до реальних історій домашнього насильства. Мета цієї виставки – вкотре привернути увагу до цього жахливого явища, яке може торкнутися кожного. А також показати жертвам або свідкам насильства, що в жодному разі не можна замовчувати таку проблему. Наразі у мене це вся інформація. Маргарито, тобі слово. Дякую, це була моя колега Анна Музика. Про всі деталі розкажемо у наступних випусках новин.
В Дніпрі почали діяти додаткові карантинні обмеження в перевезенні пільгових пасажирів у громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Дніпровської міськради. Під головуванням заступника міського голови Михайла Лисенка. Як нововведення позначилось на житті містян, дивіться у сюжеті. Вже тиждень пенсіонери, ветерани АТО та інші пільговики не можуть безкоштовно їздити у громадському транспорті Дніпра в будь-який зручний для них час, адже тепер пільги діють лише з 10 до 15 години. В інший час абсолютно всі пасажири мають платити за проїзд. Обмеження торкнулося усіх видів транспорту – трамваїв, тролейбусів, метро, автобусів та маршрутних таксі. Люди обурюються і не розуміють, як так просто в них можуть відібрати законне право їхати безкоштовно. Ми заробляємо. Или тут, как это сказать, четненько свою, пусть нас, я считаю, что это неправильно, или же половину, это еще согласно. В других же городах есть такое? Есть. Плохо, потому что я атошник и должен платить, нахрен оно мне надо. Всех их на костре спалить, ну, вполне серьезно за такое. Не згодні містяни із тим, що обмеження пільг може якось допомогти у боротьбі з коронавірусом. Кажуть, є невідкладні справи, які ніяк не відмінити. Тож їхати все одно доведеться. Виходить, якщо за гроші, то й ковід вже не страшний. А пільговиків і так кожна копійка на рахунку. Допустимо, проїхати чоловіку в лікарню, 8 годин утла, пенсіонеру, у якого 3 тисячі, допустимо, гривень та пенсія. І як ви вважаєте, це нормально? Вони знали, що пенсіонерам не додали пенсії, ні копійки. А за що чого їздять, кінець концом, якщо за світ нема чим заплатити даже. За газ, за світ. Не говоря о том, що покушати хочеться ще. Втім, є й ті, хто підлаштувався під обставини. Недарма кажуть, людина до всього звикає. Я немножко плачу, нічого страшного. Я вважаю, що цим можна все це. Лиш би менше по лікарням цим були, ковіда і все. Так що я вважаю, що це правильно зроблено. Зате щиро радіють новим обмеженням водії маршруток. Розповідають, раніше доводилось працювати собі на збиток, бо пільговиків набиралося чи не повний салон. І так зранку до вечора. А тепер пасажири хоч і скаржаться, та все одно їдуть. І за гроші. Заробітки, це сказалось, це стало лучше. Потому что когда было безлимитно до этого, это было почти убыточное предприятие. Все должно оплачиваться. Нам хлеб никто по пильгам не дает, правильно? Значит, проезд должен быть без пильг. Запчасти тоже на них не дают. Топливо тоже надо покупать. Шкода, що міська влада Дніпра не звертає увагу на пільговиків, а, наприклад, у Харкові на це виділяють з бюджету 530 мільйонів гривень на рік. Обмеження в перевезенні пільгових пасажирів в Дніпрі діятимуть, допоки ми не вийдемо з червоної зони карантину. Анна Музика, Максим Бодриченко, новини Д1. Команда медиків обласної клінічної лікарні імені Мечникова у Дніпрі щодня стоїть на варті захисту людей та рятує життя громадян. Про один із тисячі тяжких випадків розкаже моя колега Маргарита Сопільняк. Ми не будемо показувати обличчя пацієнтки та називати її особисті дані, адже це лікарська таємниця. Проте познайомимо вас з історією, яка має позитивний та щасливий кінець. Хоча починалося все дуже тяжко та неоднозначно. Дівчина Анастасія родом з Дніпра. Зараз їй 23 роки. І вона навчається в університеті в Польщі. Знає декілька іноземних мов та веде активне життя. Півроку тому у неї почало розвиватися певне захворювання. Кілька разів на день вона втрачала свідомість. Знижалася її працездатність, вона стала дивно себе поводити, плутала слова, напружено складала речення і сама цього не помічала. У нее появились гинекологические проблемы. Гинекологические проблемы, по поводу которых она обратилась к нашим польским коллегам, проведенное обследование глобальной патологии с их точки зрения не выявлено. Эмоционально, физическое истощение. Опять-таки наши польские коллеги это истрактовали как астенические расстройства, даже на старте и как эпилептические расстройства это интерактовали. І вона продовжувала обучення і ту мінімальну терапію, яку вони їй порекомендували. Зміни Анастасії помітили її польські товариші, а близькі почули дивну мову по телефону. Дівчина почала проходити обстеження у польських спеціалістів.
Проте головну проблему лікарі не помічали. К моменту, коли вона попала вже в нашу клініку, у неї були вже виражені розстройства настільки, що вона попала в відділення інтенсивної терапії, оскільки приступи були частими, вони не купувалися, і розстройства поведення достигли вже виражених. Тобто це був чоловік, який нуждався повністю в постороннім уході. Ми вирішили підійти з точки зору скринінгу на аутоімунний енцефаліт. І виявилося, що ми були праві. Тоді мати Анастасії привезла доньку до Дніпра, а саме до фахівців лікарні Мечникова. Ціла команда лікарів обстежували її та намагалися допомогти. Після 4 місяців перебування у лікарні Мечникова все ж настав той день, коли Анастасію із посмішкою на обличчі виписали з лікарні. Найстрашніше позаду. Тепер планові обстеження протягом декількох років. Ми верифіцировали, що це не просто було кістозне образування яєчника, а це було, к сожалению, опухоль, которая при дальнейшем исследовании оказалась злокачественной. Особенность именно этой опухоли заключалась в том, что иммунная система у некоторых людей именно на эту опухоль реагирует так, что вырабатывает специфический белок, называемый аутоантителом, которое берет и проникает в центральную нервную систему и поражает те структуры в мозге, которые отвечают в первую очередь за наше поведение, за способность быть человеком, вести интеллектуальную деятельность. Плюс ко всему, как я уже сказал, Анастасия начала все из судорог. Вадим Пашковський згадує, як одного разу він зайшов в палату до Анастасії та побачив, що вона читає книгу, написану англійською мовою. Він вирішив пожартувати та запитав дівчину: «Ти дійсно читаєш книгу чи просто гуртаєш сторінки?» Вона впевнено відповіла йому англійською мовою, тож лікар зрозумів – Анастасія йде на поправку. Большая команда участвовала в ее судьбе. Анестезиологи корректировали ее витальные функции, гинекологи пошли на операцию, удалили эту опухоль. И мы уже затем занимались приведением ее головного мозга в порядок. А наблюдать ее сейчас серьезно еще продолжают онкологи, поскольку прежде чем их снимут с учета, после злокачественной опухоли должно пройти не год, не два, не три, а минимум 5. Зараз Анастасія повністю повернулася до свого звичного життя. Вона навчається, подорожує, має стосунки з хлопцем. Це мотиваційна історія, яка об'єднує в собі дві невід'ємні складові. З одного боку – сильну особистість, яка не здалася на шляху лікування, а з іншого – досвідченість і професійність українських лікарів. Маргарита Супільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1. На телеканалі Д1 стартував 2-й сезон «MediaSkills» – школи тележурналістики для дітей і підлітків. Сьогодні до студії ми запросили куратора 2-го сезону, нашу колегу, ведучу телеканалу Юлію Стасенко. Вітаю, Юлію, бачити, прийшла сьогодні разом зі своїми вихованцями. Представ їх, будь ласка. Доброго дня, дуже приємно бути в цій студії у ролі гостя. Я хочу представити наших учасників проєкту MediaSkills. Це Юля, це Сандра, Захар і Міша. Давайте привітаємось. Добрий день. Юля, можеш, будь ласка, сказати, скільки взагалі слухачів 2-го сезону школи MediaSkills? Цього разу в нас 9 учасників, всі вони захоплені, всі мають свою мету і мрію стати ведучими, стати блогерами, тому саме по цій спеціальності ми їх і навчаємо. В нас досвідчені тренери, майже кожного заняття в них новий тренер, який дає певні ази і ораторського мистецтва, і основ журналістики, тому діти навчаються, я думаю, що їм тут дуже подобається. А саме ось на твою думку, чи є серед дітей саме ось ті таланти, які у подальшому будуть саме працювати з нами? Як я бачу, то кожна дитина – це зірка. І в них свої є певні таланти. В когось вже на сьогодні гарна дуже дикція. Хтось такий дуже артистичний, хтось модельної зовнішності. Адже кожен все одно талановитий по-своєму. Я думаю, що в них велике майбутнє. А чому взагалі ви вчите майбутніх журналістів? Які дисципліни можливо?
Ми вчимо їх журналістській етиці, ми вчимо їх основ журналістики, ми вчимо їх розмовляти правильно, спілкуватися з гостями, які приходять до студії, ми вчимо їх складати запитання, правильно ставити запитання до гостя, знаходити такі, знаєте, цікаві запитання, щоб вони могли дивувати, захоплювати бесідою. Тому ми всьому цьому їх навчаємо, і в нас виходить добре, тому що ми бачимо все вже на практиці. В них не тільки теорія, ми не тільки розповідаємо і даємо їм знання, в нас є практичні заняття, під час яких вони вже реалізовуються і показують, як вони засвоїли ті знання, які вони отримують під час занять. Дуже дякую. А діти, які взагалі у вас враження саме від школи Media Skills? Мне кажется, то, что это Media Skills – это школа возможностей, где нас учат идти к своим мечтам, целям. Мне нравится обстановка, и мне хочется приезжать сюда. Миша, молодец. Мені тут подобається, бо сюди приходить багато відомих людей, з якими можна поспілкуватися і спитати що завгодно. Ну, мне тоже здесь очень сильно нравится, особенно то, что каждый урок нам приходят новые люди, которые делятся своей историей. Дякую дуже. Ну, вони всі молодці, так. Тому вони залюбки діляться враженнями. І, як ви помітили, вони спокійно себе відчувають зараз у прямому ефірі, тому що ми спеціально їх тренуємо ще й не боятися камер. Дуже дякую. І вам дякуємо. Дякую нашим гостям. Це були вихованці та куратор другого сезону школи Media Skills Юлія Стасенко. У Сполучених Штатах Америки вже розпочалась підготовка до різдвяних свят. Одне з перших – це День подяки. Про те, як відзначається свято американці, розповість блогер-журналіст Вадим Коробенко, який нині перебуває у США. Він з нами на прямому зв'язку, тож, Вадиме, вітаю, як ти нас чуєш? Вітаю, студія, добре вас чую. Прекрасний ранок зараз у Філадельфії, не менш прекрасне свято сьогодні. День подяки відзначають американці, та не лише американці, інші країни також відзначають, однак американці роблять це з особливим щемом. День подяки – це свято, яке фактично відкриває сезон різдвяних свят у Сполучених Штатах, які триватимуть аж до Нового року. Відзначають його ще з 17 століття, саме тоді колоністи мали два непростих роки, через посуху була серйозна загроза голоду. І лише тоді, коли їх індіанці фактично врятували від голоду, тодішній губернатор колоністів дав розпорядження зробити День подяки і таким чином подякувати і етнічному народу, індіанцям, а також Богові за те, що вдалося все ж таки вижити в той непростий період. Традиційними стравами є в цей день фарширована індичка з журавиним соусом, а також пиріг з гарбузовим таким джемом, з гарбузовим начинням. Подейкують, вважають так історики, що саме так харчувалася тоді знать колоністів, і саме в День подяки вважається, що відбулося таке собі певне примирення колоністів з індіанцями. Я також поспілкувався сьогодні, а напередодні, даруйте, з українцями, які проживають у Філадельфії. Вони доволі компромісно ставляться до свята Дня подяки. Вони його теж частково святкують, однак не з такою помпезністю, як американці, звісно. Ну і казали, що з радістю би вийшли на роботу в цей день. Однак, наскільки, з яким щемом особливим ставляться американці до цього свята, що можуть викликати копів, якщо побачать, що хтось працює в цей день і заважає їм відпочивати. Тому вас, хто святкує зі святом, хто не святкує, просто гарного настрою. Студія, вам слово. З нами на прямому зв'язку був Вадим Коробенко з Філадельфії. І до новин спорту. На стадіоні Сан-Сіро у Мілані донецький Шахтар поступився Інтеру з рахунком 2-0. Підопічним Дедзербі потрібна була лише перемога, аби зберегти шанси на Єврокубкову весну. У першому таймі господарі поля змарнували низку гольових моментів, тому на перерву команди пішли з рахунком 0-0. У другому таймі міланці продовжували створювати небезпечні атаки. Як наслідок, дублем у воротах гірників відзначився Едін Джеко, встановивши остаточний рахунок матчу. Після п'яти зіграних турів Шахтар посідає у своїй групі четверту сходинку з одним заліковим балом. Далі в нашій програмі прогноз погоди. З ним вас познайомить ведуча рубрики «Погода» Дар'я Вальчук. І про погоду на п'ятницю, 26 листопада.
У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а в день небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 1 градусів із позначкою мінус. Вдень – від мінус 3 до плюс 4 градусів. Вітер південний – до 5 метрів на секунду. Здавна вважається, що будь-які опади у цей день віщують гарний врожай. І наостанок. Якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. Ви дивилися новини на телеканалі «Д1». У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі!